Тепер рухаємося вперед, стартуємо книгу четверту, яка називається «Про антикрихкість. Опціональність, технологія, розумність». Ось ми й дійшли до інновацій, поняття вибору, опцій і опціональності. Як увійти в непроникне, опанувати його і поставити собі на службу? Ви справді знаєте, куди йдете. Сума теології Томи Аквінського із тих книжок, яких уже не пишуть, книжка-монумент, сума, усеохопний вклад чи виклад певної дисципліни, який звільняє її від кайданів старих авторитетів. Ми, по суті, конкретно по суті, це антипідручник. У цьому разі з богослів'я читай з філософії, але автор висловлюється про різні інші галузі, знання, дотичні до основної теми. Ця книжка відобразила і великою мірою скерувала філософську думку середніх віків. Суми теології не схожі на звичайні книжки з конкретною темою, початком і кінцем. Про зневагу автора-ерудита до антикрихкості промовисто свідчить фраза, яка червоною ниткою проходить по всій книжці і в різних місцях повторюється на різні лади. Щось рухається, тому що прагне до мети. Іншими словами, люди знають, що роблять. Це так званий теологічний аргумент, який був ще в Арістотеля, від грецького «телос» – мета, результат. Усі, за винятком скептиків, навіть стоїки приймали цей аргумент у теорії, але не на практиці. Між іншим, Тома Аквінський покликається не на самого Арістотеля, його він називає філософом, а на арабського коментатора Арістотеля на ім'я Ібн Рушд. Він же Авереус. Його Тома називає коментатором. І коментатор цей наробив чимало шкоди, бо західна філософська думка завдячує арабській куди більше, ніж прийнято вважати, натомість арабам після середніх віків вдалося уникнути середньовічного раціоналізаторства. Уся інтелектуальна традиція, яка виростає з твердження, щось рухається, тому що прагне до мети, просякнута величезною помилкою, яку до того ж побільшує 200-літня ілюзія наукового розуміння світу. Ця помилка робить нас крихкими. Теологічна помилка – ілюзорне уявлення, що ви точно знаєте, куди йдете. Знали, куди йшли в минулому. Мало того, інші люди в минулому теж знали, куди йдуть. Я пропоную назвати теологічною помилкою. Раціональний фланер – це людина, яка, на відміну від туриста, переглядає маршрут після кожного етапу і враховує нову інформацію. Саме це старається практикувати Неро в подорожах, покладаючись на свій нюх. Фланер не дається в полон жорстокому плану, туризму, в прямому сенсі і в переносному – притаманна теологічна ілюзія. Він передбачає абсолютно ясну картину і робить людину заручником наперед заданого незмінного маршруту. А фланер постійно, а головне і раціонально, змінює цілі залежно від нової інформації. Важливе застереження – непостійність фланера дуже доречна в житті і бізнесі, але не в приватному житті і не в справах, які стосуються інших людей. Протилежність такого підходу – це вірність, риса шляхетна і добра. Але проявляти її треба там, де вона потрібна – у стосунках між людьми і взятих на себе зобов'язаннях. Коли людина помилково думає, що знає, куди йде, і впевнена, що сьогодні знає, чого захоче завтра, їй починає здаватися, що й інші люди знають, куди йдуть. Спитай, що вони хочуть, і вони скажуть.
Ніколи не питайте людей, чого вони хочуть, або куди йдуть, або куди, на їхню думку, мають йти, або ще гірше, чого хотітимуть завтра. Стів Джоб досяг такого успіху в комп'ютерній індустрії саме тому, що не довіряв маркетологам і фокус-групам. Тобто не питав людей, чого вони хочуть, а йшов за своєю уявою. Він вважав, що люди не знають, чого хочуть, поки не дати їм те, чого вони хочуть насправді. Здатність відхилятися від заданого маршруту – це здатність робити вибір. Вибір і варіативність. Опції, опціональність – ось тема книги четвертої. Поняття вибору приведе нас у багато цікавих місць, але суть у тому, що вибір і варіативність роблять нас антикрихкими. Дають змогу отримувати вигоду від позитивних аспектів, невизначеності і уникати шкоди від негативних. Головна перевага Америки. Саме завдяки варіативності ми працюємо і розвиваємося, але для цього треба бути людиною певного типу. Чимало людей нарікають, що у Сполучених Штатах досить низький рівень середньої освіти. Якщо судити за оцінками з математики, наприклад, і ці самі люди не усвідомлюють, що все нове народжується в Америці, а потім увесь світ його копіює. І то народжуються не завдяки університетам, які не здатні наздогнати власну славу. Головний актив Америки той самий, що мала Британія в епоху промислової революції. Готовність іти на ризик, ставка на варіативність, дивовижне вміння йти раціональним методом проб і помилок, не соромитися невдач, падати і знову вставати. А в сучасній Японії навпаки невдачу супроводжує сором, тому японці приховують ризики фінансові чи в автономній енергетиці і отримують незначні вигоди, сидячи при цьому на динаміті. Треба сказати, що такий підхід якось дивно контрастує з традиційною повагою японців до героїв невдахи, так званому шляхетного програшу. У книзі четвертій я доведу ідею вибору і варіативності до логічного кінця і покажу на прикладах від середньовічної архітектури до медицини, інженерії і технологічних новацій, що наш найбільший актив – це, напевно, те, чому ми найменше довіряємо. Антикрихкість вбудована в певній системі оперування ризиками. Солодкий виноград Фалеса. Ми дискутуємо, що краще діло робити чи йти на велику прогулянку. Ідея вільного вибору, чи можна назвати філософа новоришем. У політиці Аристотеля є забавний епізод про Фалеса Мілецького, філософа і математика досократових часів, чи досократових, правильніше так сказати. Історійка на півсторінки, але в ній є про антикрихкість, про зневагу до неї і варіативність. Цікаво, що сам Аристотель, великий мислитель, навіки вічні, не зрозумів суті своєї ж історії. Так само, як і його наступники, особливо після просвітництва і наукової революції. Я зовсім не хочу принизити великого Аристотеля, ні просто показую, що інтелект спонукає людину недооцінювати антикрихкість та ігнорувати силу варіативності. Фалес був філософом, грецькомовним іонійцем фінікійського походження з міста Мілет на Егейському узбережжі Малої Азії. Фалесу, як і деяким філософам, подобається чи подобалося його ремесло. У Мілеті панував торговельний дух, притаманний фінікійським поселенням чи поселенням. Однак Фалес, як це властиво, філософом був людиною бідною. Він утомився від кпинів більш підприємливих друзів, які постійно натякали, що, мовляв, хто може діє, а хто не може – філософствує. І от Фалес провернув таку оборудку. Винайняв наперед за досить низькою ціною всі олійні в Мілеті і Хаосі. Урожай маслин
Того року видався дуже щедрим, як і попит на послуги олійнь. Тож Фалес віддав олійні власникам на своїх умовах, заробивши добрі гроші, а потім знову повернувся до філософії. Олігархом він не став, але заробленого вистачило, щоб довести іншим, і підозрюю собі, що філософ Фалес знає, що каже, і вищий за багатство. Існує рівень достатку. По-табелівськи він називається «досраки гроші», на якому можеш насолоджуватися майже всіма перевагами багатства, найважливіше з яких – незалежність і можливість займати голову тільки тим, що тебе справді цікавить. Без побічних ефектів типу обов'язку ходити на благодійні заходи, при кроваці чи слухати в улесливих подробицях, яким саме мармуром будуть оздоблювати твоє палаццо. Найгірший побічний ефект багатства – це соціальні зв'язки, що їх мусять підтримувати його жертви. Власники палацу зазвичай спілкуються з власниками інших палацу, досягнувши певного рівня багатства і незалежності. Панове перестають бути людьми милими, а їхні розмови – цікавими. З історії Фалеса можна взяти кілька уроків, і всі вони пов'язані з асиметрією і проєктуванням антикрихкого результату. Головний урок стосується фрази Арістотеля, що Фалес добре знає астрономію і, спостерігаючи за небом, ще взимку передбачив багатющий урожай оливок. Арістотель пов'язував успіх з добрими знаннями Фалеса. Добрі знання – суть у тому, що Фалес отримав вигоду з недостачі знання і таємної властивості асиметрії. Завдяки асиметричності здобутків і витрат він не мусив видивлятися у зоряному небі знаки. Він просто уклав угоду, в яку була закладена асиметрія в її найчистішому вигляді. Це класичний опціон. Право, але не зобов'язання покупця. І зобов'язання, але не право продавця. Фалес мав право, але не зобов'язання використовувати олійні в разі потреби, а власники олійнь мали зобов'язання, але не право їх Фалесу надати. Філософ заплатив за це право небагато, втрати були обмеженими, а гіпотетичний прибуток великий – це перший відомий історії опціон. Опціон – це агент антикрихкості. Опціон і асиметрія. Історія з оліннями сталася за 600 років до того, як Сенека писав свої трактати за інкрустованим столом і за 300 років до Арістотеля. У розділі 10 я вивів таку формулу. Антикрихке здобуває більше, ніж втрачає, плюсів більше, ніж мінусів, сприятлива асиметрія, любов до мінливості. Якщо ви отримуєте більше, коли праві, ніж втрачаєте, коли неправі, то на довгій дистанції ви виграєте від мінливості і навпаки. Ви зазнаєте збитків, тільки якщо будете постійно переплачувати за опціон. Але Фалес уклав прекрасну угоду. Далі у книзі 4 ми побачимо, що за опціони від природи чи технологічних інновацій не треба платити. Фінансові опціони бувають дуже дорогі. Адже люди розуміють, що це опціони, хтось їх продає, щоб отримати прибуток. Найцікавіші опціони безкоштовні, на крайній випадок дешеві. Суть у тому, що нам не треба знати, що відбувається, коли ми купуємо опціон дешево. На нас працює асиметрія. Але ця властивість проявляється не тільки тоді, коли ціна низька. Нам не потрібно вдаватися у суть справи, коли в нас є перевага. Перевага опціональності. Непропорційно великий прибуток, якщо ви праві, а значить не конче треба бути правим завжди. Опціони на солодкий виноград. Опціональність
про яку я кажу, нічим не відрізняється від того, що ми називаємо можливостями. У повсякденному житті курорт з великим вибором розваг краще задовольнить ваші смаки, ніж курорт з меншим вибором. Тому вам потрібно менше інформації, тобто менше знати про курорт, на якому є великий вибір розваг. В історії Палеса є інші приховані можливості. Фінансова незалежність, якщо користатися нею розумно, робить людину невразливою, відкриває можливості і дає змогу робити правильний вибір. Найважливіший вибір – це свобода. Зрештою, ви ніколи не зрозумієте себе і своїх справжніх уподобань, поки не постанете перед вибором. Не забувайте, що мінливість життя дає інформацію про інших, але й про нас самих. Багато бідних людей живуть в бідності не з власної волі, але стають невразливими, свідомо обравши бідність так, ніби в них був вибір. Дехто робить це цілком щиро. В інших не було вибору, але вони його придумали. Він кислий, каже лисиця у байці Езопа про виноград, до якого не може дотягнутися. Так і людина, філософ Мішель де Монтень, вважав, що історія Фалеса про те, як звільнитися від кислого винограду. Людина має зрозуміти, їй справді не подобається ганятися за грошима і багатством, чи вона просто виправдовує нездатність їх здобути тим, що багатство, мовляв, шкодить травленню, не дає спитати або ще чимось у такому роді. Тож цей випадок дав Фалесу зрозуміти щось про себе, наскільки щиро він любить філософію. У нього були й інші варіанти. Варто повторити, що вибір, будь-який вибір, що дає більше, ніж забирає, це вектор антикрихкості. Примітка. По-моєму, головна перевага багатих, крім незалежності, це можливість зневажати багатих. Вони у великій концентрації водяться на гламурних лижних курортах, не вдаючись до психологічної терапії кислим виноградом. Ще солодше, коли ці передуни і не здогадуються, що ти багатший за них. Фалес сам оплачував свої заняття філософією, став собі, сам собі меценатом, а це, напевно, найшвидше досягнення людини – бути незалежною і вести інтелектуально насичене життя. Він отримав ще більше можливостей. Фалес не мусив звітувати спонсорам, куди йде можливо. Він сам не знав, куди йде. Завдяки силі опціональності йому й не треба було знати, куди йти. Наступні кілька картинок допоможуть нам краще зрозуміти, що таке опціональність, властивість угод і ситуацій, у яких є можливість вибору. Суботній вечір у Лондоні. Лондон, субота, субота скоро звечоріє. Мене мучить традиційне питання, куди податися ввечері. Мені подобається бути непрошеним гостем на вечірках. У поході на вечірку є опціональність. Це ідеальний варіант для того, хто хоче скористатися невизначеністю і отримати більше, ніж втрат. Мене лякає перспектива знову вечеряти в ресторані в компанії тускуланських бесід. Цицерона. Я роками ношую з собою кишенькове видання і читаю, коли їм на самоті у темпі 3,5 сторінки на рік. Аж тут призвонив телефон. Хтось не з близьких друзів, дізнавшись, що я у місті, ввічливо, не наполягаючи, запросив мене на вечірку в Кенсінгтоні. Приходьте, якщо захочете, і буде час. Вечірка, ясна річ, цікавіша, ніж тускуланські бесіди. Тільки от співрозмовники там не дуже цікаві. Буде багато людей, сіті, а фінансисти рідко бувають цікавими і ще рідше приємними. Я знаю, що є кращі варіанти, але не впевнені, що знайду їх. Я можу подзвонити друзям, якщо хтось складе мені компанію на вечерю, то Кенсінгтон відпадає. А якщо ні, то візьму чорний кеп і поїду в Кенсінгтон. У мене є вибір, не зобов'язання. Він нічого мені не коштує, адже на вечірку я не напрошувався. Мінусів немає, а от плюси можуть бути великі.
Це абсолютно вільний вибір, привілеї не пов'язані з витратами. Ваша орендна плата. Другий приклад. Уявіть, що ви офіційно живете в Нью-Йорку у квартирі з регульованою орендною платою. Звісно, квартира до стелі завалена книжками. Ви маєте можливість жити тут скільки хочете. Але не зобов'язані це робити. Захочете переїхати у Жмеринку, Україна, і почати там нове життя? Заради Бога, треба тільки попередити власника за кілька днів. А от власник зобов'язаний дозволити вам жити в цій квартирі скільки завгодно за певну фіксовану плату. Якщо на ринку нерухомості надується бульбашка і вартість оренди в місті злетить угору, ви добре захищені. З другого боку, якщо вартість оренди впаде, ви можете без проблем поміняти житло і зменшити свої витрати, чи то й купити власну квартиру, якщо іпотека коштуватиме дешевше, ніж оренда. Подивіться на асиметрію. Ви виграєте від зниження орендної плати і нічого не втрачаєте при її збільшенні. Чому? Бо тут знову є можливість, право, а не зобов'язання. У певному сенсі невизначеність збільшує цінність цього привілею. Що більше невизначеності в майбутньому, ціни на житло злетять або навпаки обваляться, то привабливіші ваші можливості. Знову таки, це вбудовані, приховані можливості, бо привілеї не пов'язані з витратами. Асиметрія. Подивімося ще раз на асиметрію фалоса і будь-якого подібного вибору. На малюнку 5 горизонтальна вісь показує вартість оренди олійні, а вертикальна – грошовий прибуток. Малюнок показує асиметрію. Вигода в одному випадку більша, ніж збиток у другому. Якщо ви праві, то добре заробите, а якщо не праві, то втратите зовсім трохи. Значення на вертикальній осі малюнка 5 залежить від вартості винайму олії. Це результат опціону. Але для нас найголовніше побачити нелінійність, тобто асиметрію, за якою вигоди переважають втрати. Асиметрія – це форма нелінійності. Речі, що люблять дисперсію. У опціонів є одна властивість – середній результат угоди нас не цікавить. Важливі лише найвдаліші варіанти. Невдалі після певного порогу не рахуються. Письменникам, художникам і навіть філософам краще мати кількох відданих фанатів, ніж багато звичайних шанувальників. Кількість людей, яким ваша творчість не подобається, не має значення, бо у покупки книжки немає протилежного поняття. Так само нікуди не подінеться забитий гол у футболі. Продаж книжок не має негативної сторони, тому у авторів з'являється певна опціональність. Важливо, щоб у прихильників було багато ентузіазму і впливу. Наприклад, багатьом людям Вітгенштейн здавався божевільним диваком, генератором, але їхня думка нічого не вирішувала. У нього майже не було прижиттєвих публікацій. Зате Вітгенштейн мав жменьку відданих послідовників. І серед них були дуже впливові люди, як от Бертран Рассел і Джон Мейнард Кейнс. Це стосується не тільки книжок. Правило універсальне. Яку галузь не візьми, політику, мистецтво, що завгодно, ваші твори та ідеї антикрихкі. Якщо замість стриманої похвали від усіх вони отримують негативні відгуки більшості і гарячу підтримку відданої і енергійної меншості. Опціони люблять дисперсію результатів. Їм байдуже до середньої величини. Ще один бізнес, якому байдуже до середнього важлива дисперсія – індустрія розкоші.
коштовності, годинники, твори мистецтва, дорогі апартаменти у красивих місцях. Колекційна вина. Колекційні вини, точніше. Колекційні вина. Конкретно в такому варіанті. Бездоріжжя, біг по бездоріжжю. Вибігаємо і біжимо по приємним доріжкам. Індустрія розкоші, коштовності, годинники, твори мистецтва, дорогі апартаменти у красивих місцях, колекційні вина, органічні делікатеси для собак. Оце то сер. Цей бізнес цікавиться тільки статками багатіїв. Якби всі люди на Заході заробляли по 50 тисяч доларів на рік і не було б нерівності, продавці предметів розкоші не вижили б. Але якщо при тому самому середньому доході існує економічна нерівність, хтось заробляє 2 мільйони, а хтось 10, то у такого бізнесу багато клієнтів. Хай навіть відсоток супербагатіїв серед населення мізерний. На хвости розподілу доходів, тобто на крайні значення змінної, значно сильніше в примітках. І знову ми стикаємося із залежністю, а збільшення чи зменшення нерівності. Людям здається, що страхування будинку – це нерухомість, а не елемент фінансової стратегії. Але йдеться про портфель акцій, вплинули збільшення нерівності в Росії, бо по-іншому це звучить у засобах масової інформації. Багато людей вважають, що ідея штангі. Буває квадратний метр, перевірити. Але суть супербагатії коштує у 20 разів дорожчаху, ніж у квартирах у сусідньому кварталі. А не один з варіантів. Колишній президент Гарвардського університету ще одна ідея Рорі Сазерленда у великій Британії пацієнтам, що при хворії виникли форми алкоголізму, радять обмежуватися певною кількістю грамів. Саме хотів сказати, що розумові здібності чоловіків не вживати алкоголь, але серед чоловіків більша варіативність дисперсії, а отже можливість дуже скільки заманець, дуже розумних чоловіків, математичне вмовлювання цієї та інших штампів, і дуже розумних жінок. Я викладу пізніше. Цим Саммерс пояснює, дійдемо чому до науковців та інтелектуалів, а також серед в'язнів у праві колонці п'яди, пов'язані з ідеєю штангу. Це необхідний компонент, але кількість успішних науковців залежить від хвостів. Як стоїцизм – це одомашнення, а не усування емоцій. Так само – це одомашнення, але не усування невизначеності. А літератор може не переживати за ненависника. Сьогодні ніхто не наважується визнати очевидного. А точніше, книгу третю прочитання середніх показників. Попереду зараз книга четверта. Книга четверта з назвою «Збільшення кількості в антикрихість. Опціональність, технологія, розумність». Від крихітної меншості, хто готовий йти на ризики. Достатньо божевільний, щоб слідувати власним ідеям, наділений рідкісним даром, що називається уявленням, і ще рідкіснішим даром, що називається сміливістю. Тих, хто домагається свого. Пауза. Ще поуточнюю для себе конкретні моменти цієї стратегії. Чи якась інформація розкривається автор, для мене конкретно практикується окремо, життя в конкретному варіанті. Моменти, варіанти, а ще ця назва «Ніколи не одружуйся з дробзіркою». Відчуваю, що якась інформація для мене розкривається на конкретно індивідуальний варіант. Натяк, як то кажуть, прописаний в цих рядках. Сказати вищі сили, моменті. Як і з ким зраджувати чоловіку, точні правила, основи стратегії штанги, дипломатства, письменником і навпаки. Чому саме про професії пише книзі? Я вже дивилася точніше цей момент. Ще існує така підказка в конкретному варіанті, що коли знайомляться чоловіки з жінками, лайки, коментарі, реакції, такого високого рівня разом читаємо книжку, розширюючи знання,
знайомляться з жінкою та роздивляється з точки зору, як кажуть, бізнеса. Чому? Цікаві знання, які вже... Я цікавилася конкретно цим моментом. Для мене розкрилися конкретні цікаві, знання. Цікаві, секретний момент. Дивовижні знання, я б в житті теж бувають такі варіантом. І зараз, чи такі епізоди, чи конкретні читаючи моменти, ці рядки, коли треба... Я бачу, що автор натякає саме про цей якщо момент. Ми відчуваємо, що... Існує якесь зобов'язання, такі цікаві, або якась обіцянка, або якась моменти, справа, яку треба реалізувати. Про а щось мішається. Ну, ніби ось шуркається, щось мішається, щось відволікає. Може, хтось треба дзвонить, ще хтось точно, пише, якісь інші варіанти відволікань. То саме в такі моменти треба прискоритися. Ніби якусь приділити силу, енергії, прискоритися, крутезна, щоб цей момент пройти і реалізувати вчасно конкретну задачу, ціль чи мною перевірений варіант якесь зобов'язання, як антикрихкості в житті. Тож, для мене секретний момент, конкретні моменти, якщо ви бачите, бачите, що якийсь момент коли книги практикую стратегії, то штанги, один із варіантів в конкретному значенні, варіанти подій, тому що можуть бути я бачила, як я зуміла захистити причини, себе чому конкретний момент. Один із варіантів через те, що практикувала, якщо я відчуваю, що щось відволікає, тоді я фокусую увагу, тож в конкретному значенні сфокусуватися в читанні, прискоритися, концентрація, які зашифрував автор, тоді реалізовується успішний момент. Відчувається такий ефект прямо успішної реалізації. Тож рекомендую подивитися, як це в житті проявляється.